Алея миру. У Чернівецькому садочку діти разом з відомими спортсменами висадили дерева. Маленькими рученятами дівчинка впевнено тримає саджанець. Їй допомагає садити дерево чемпіон Європи з карате Андрій Заплітний. Вікторія разом зі синочком Єгором переїхали із Запоріжжя у серпні. Жінка каже, вдячна, що їх долучили до цього заходу. Адже навіть коли повернуться додому, тут на згадку буде рости дерево, яке висадили сьогодні. Наші діти тут зростають і зростають ці дерева. Не знаю, чи будемо жити, чи не будемо, чи будемо повертатися до Запоріжжя. Все покаже по закінченню війни. Це дуже класно, що ми так залишили нашу таку нотку і посадили цю туйку. І ми будемо знати, що це зростає нашими ручками, те, що ми висадили. Захід організували до Міжнародного дня спорту та Міжнародного дня довкілля у дитячому садочку «Веснянка». Долучилися до висадження дерев і вихованці з різних регіонів України, і маленькі чернівчани. Сьогодні з відомими спортсменами ми висадили таку символічну алею миру. І дійсно такий гарний захід екологічного спрямування з самого дитинства, з дитячого садочка, буде закріплювати у діток оцю любов до озеленення, до спорту, до України. Андрій Заплітний, чемпіон Європи з карате, зауважує, добре пам'ятає себе в садочку і тому знає, як такі заходи впливають на дитячу свідомість. Я розумію, як це працює, як правильно налаштовується дитяча свідомість, як дитина починає сприймати довкілля, починає сприймати навколишнє середовище, правильний патріотичний розвиток, і тому зараз це надзвичайно важливо. Місце, де висадили дерева, організатори назвали «Алея миру». Мир повинен прийти на нашу землю, і спортсмени, які прославляють Україну за межами її, за межами державних кордонів, вони повинні і далі нести ідею здорового способу життя. Дуже багато спортсменів справді пішли захищати, ви знаєте, Україну, нашу незалежність, дуже багато загинуло. І саме тому сьогодні ми говоримо про мир, але про мир після перемоги. Громадська організація «Молодь, наука, спорт, здоровий рух України» вже третій рік поспіль організовує такі заходи до Міжнародного дня спорту. За цей час висадили понад сотню дерев. Сьогодні ж разом з дітьми додали до загальної кількості ще 12 вічнозелених туй. Любов Копоть, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал «Всі 4».